цвинтар на околиці Бахмута. Місцеві комунальники заривають могилу. Працівники ритуального бюро приїжджають сюди по кілька разів на день ховати містян. Це абсолютно свіжа могила, і таких тут безліч. Вся ця частина цвинтаря відведена саме під, скажімо так, свіжі поховання. Тут поховані люди, які стали здебільшого жертвами російських обстрілів. Відомі і невідомі сюди везуть всіх. Ями для майбутніх небіжчиків вириють заздалегідь. З цим допомагають військові, каже керівник ритуального бюро. Їх вон рядом повно. Там ідіть почитайте, коли захоронять, там їх повно. Тут от і все ж так. Вверху все так захоронені. Воєнні не встигають на ескаваторі копати могилу. Бахмут вже понад два місяці під щільним вогнем російської артилерії та авіації. Околиці та частково центр майже знищені. Найближчі позиції росіян на відстані 3 кілометрів від міста. Зенітник Олег уважно спостерігає за небом. Російська авіація біля Бахмута – частий гість. Щоправда, крайні тижні путінські соколи залітати за лінію фронту просто бояться. Відстрілюються навмання у тилу своїх позицій. Ми ж збиваємо їх. А в августі вони залітали хорошо. Ну, бояться вже, не? Ну, думаю, ну, да, от наша батарея, вже я не знаю, скільки збила там. То підтверджує, то не підтверджує. Ну, збили, пацани. У мене жена говорить, якщо не соб'єш, не приходи домой. Вот. Я говорю, ну хоч один, якщо соб'ю, значить, вже воюю не зря. Вот. А от штурми міста відбуваються ледь не кожного дня. Росіяни не припиняють спроб прорвати нашу оборону і зайти в Бахмут. Трішки нижче спробуй опуститися. Є ще одну. Трішки нижче спробуй. І зазум прямо на перекресі. Так, за допомогою безпілотника бійці коригують вогонь батареї важких мінометів. Ціль – ворожа піхота, яка знову пішла у лобову атаку. Ось! Впертості росіян наші хлопці просто жахаються. Втрати у московитів на цій ділянці фронту шалені, але російські генерали, схоже, із цим не рахуються. Регулярну армію тут вже почали поповнювати вихідцями із російських в'язниць. Їх кидають на найгарячіші ділянки фронту. Це очевидно, навіть коли був полонений, коли і 200-х дивились, вони там такі розписні, що... Ну, розумієш, людина військова, вона не буде, ну, там характерні татуювання. В них є люди, які вміють воювати, ну, але є і ті, хто, як кажуть в народі, просто м'язко, яке вони відсилають вперед. Схоже, що взяти Бахмут для росіян надважливо. Та здавати місто українська армія не збирається. Сили засобів відбувати ворожі атаки у хлопців достатньо. Постріл! Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.